На Житомирській трасі біля села Стоянка Київської області відновили рух вантажівок частково відновленим мостом через річку Ірпінь, який було зруйновано під час бойових дій. Як повідомляє міністр інфраструктури Олександр Кубраков, нині поки відкрили лівий проїзд на автодорозі М06 Київ-Чоп, а наступним етапом стане відновлення правого проїзду зруйнованого мосту. Завершення робіт планується восени. Кубраков також нагадав, що міст через річку Ірпінь поблизу Стоянки було підірвано в перші дні вторгнення російських військ в Україну, щоб вони не змогли оточити столицю.